Дякую, що ви дивитесь моє відео. Дякую, що ви підписалися на мій канал. Так, Гігатряс, Гіга. Хочу піти в бій. Подивлюся, може щось цікаве. Так, тут телека багато. Попробуємо. Так, шарики. Так, тепер королеву. На підмогу мух. Так, тут пришвидшувач, вже нема кому, шарики вже розбили. Так, так, що і все? Так, ну одна зірка має бути. Сорок чотири, може й не бути. Так. Є. Вже добре, значить вже бонуси будуть за успішну атаку. Короля мені зараз замочить. Є, вже нема короля. Так, тепер весь удар на королеву. Так. Зараз її жидко зіб'ють. Так. Використовуємо все, що можна використати, щоб виграти бій. Є, забула. Так, 119. А ну зараз подивимося, чи я зможу прокачати, що в мене тут, сокровищниця, дві. А я можу тут прокачати за 120 короля. Збираємо сокровищницю. Так. Король. Улучшить. Завершить сейчас. Книжку використали. У мене є ще прискорювачі. Ха-ха-ха, то ми 25 алмазів беремо. Прискорювачі я люблю брати. Ага, то в нас тепер король 29-го левела. Ха-ха-ха-ха-ха. Крутняк. Армію. Так. Зараз прокачаємо трошечки. 29-го, може скоро буде 30-го левела. Так, тренувати війська. Бою цікавого нема. Ага, так, що у нас цікаве? У нас скоро буде КВ. Значить, я підкріп передав, через 5 годин, через 5 годин буде у нас КВ. Враг у нас, отут цікавіше дивиться, команда противника. У нас цей раз попалися якісь... Ну, що не грузишся? Чина, китайці. Враг шпіонів. Я хочу сказати, що в них так нічого прокачка. Нічого, ну цікаво, чи що вже підкріп дали. Ще нічого не дали підкріп.
Може, забудуть. Добре, дякую, що ви дивилися моє відео. З вами був медовий хлопчик. Все, зробили. Короля варварів прокачали. До зустрічі.